Вирушаючи на кастинг, кожен з присутніх у холі розумів, на шляху до омріяної сцени труднощів не оминути. Та про те, що окрім хвилювання і нервового напруження доведеться долати і виснажливі години очікування, ніхто і гадки не мав. Ми їхали в плацкарті на верхніх полках. Вот так вот одна, вторая и третья. Мы прибыли сегодня в 7:40, понимаете? Мы сразу на-на-на. Мы так измучились. Я грустный, потому что я уставший. Наверное, я эгоист все-таки. Потому что жалею себя. Такой вот. Уже 6 часов здесь сидим. Вот только сейчас дело продвинулось. Загальній атмосфері втоми та смутку не підвладна лише ось ця радісна компанія мам, тат та кумів. Як тут жалітися на долю, коли ще зовсім трохи, і вся країна почує, як співають їхні хлопці. Добрий день, Україно! Привіт, Україна! Ми гурт Формінго! Це Дмитро. А це Назар. І ми приїхали на Україну «Має талант», щоб здивувати вас своїм талантом. Буває так, що пишемо якусь пісню, от давай зараз пісню напишемо. А давай, щось пишу, щось не йде далі. Я такий, о, в мене є ідея. І так буквально по строчки і пишемо, бачите, по слову. Складається, такі гарні пісні взагалі виходять. Авторські хіти друзів-студентів пройшли перевірку не одним сімейним святом. Час вже хлопцям випробувати свої сили справжньою сценою. Ласкаво просимо. Доброго дня, доброго вечора. Проходьте, проходьте, проходьте всі. Вас дуже багато, ну це чудово. Тим цікавіше буде. Давайте знайомитись. Мене звати Назарій, мені 19 років. Я Дмитро, також 19 років. А чому вони сміються з вас? Підтримують. А це так вони підтримують? Ну, класно. Так. Ви просто, напевно, дуже веселі. Так. Тоді давайте нам продинамічте тут ваш виступ, так, щоб ми... Без питань. Повеселилися. Добре, добре, прошу. Давай, Назар. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Наш колектив називається Формінго. Як? Формінго. Це що означає? Це греческий музичний інструмент. Спасибі, записав. Авторська пісня? Да. Ну тогда з хорошим настроєнням. Показуйте. Брюто лицо без усов и бровей, не крашеные волосы, и нету понтов, не яркая одежда, жизнь для лохов. Завидуйте, товарищи, пока он на земле, и песни свои клевые поет он всей стране. Завидуйте, товарищи, пока он среди нас, узрите же звездный час. Павло Зибров, ты властелин усов. Павло Зибров, ты взул самих китов. Его бабушка говорит, что когда чую песни слова Зиброва, меня он исцеляет. Излечит чудо голос уши молодым и выровняет зрение старым и кривым. Заказная песня. Народные спокойно могут спать с такими вот героями. Чего же нам хворать? Завидуйте, товарищи, пока он среди нас. Узрите же звездный час. Павло Зибров, ты властелин усов. Павло Зибров, ты взул самих
Зібро. Павло Зібро. Павло Зібро. Павло Зібро. Павло, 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 Павло Зібро. Павло Зібро. Ти владіли листом. Павло Зібро. Ти в Сусані тревожена, словно ветром тронула струн. О любви немало песен сложено. Я спою тебе, спою еще. Ой, хитяра. У меня есть тоже заказ. Лысый, очкарик и блонда. Не вопрос. Молодцы, классно, ребят, серьезно. Мне кажется, что этот проект для вас надо брать. Игорь. Группа Фурункул. Я... Фламинго. А, я это записал. Извините. У нас просто хорошее настроение. Это вообще ребят, отлично. Кстати, это благодаря вам, правда. Вы являете, как мне важко с ними. Хочется задушить им часом. Сейчас мы соберемся. Тряпочка, соберись. Мне трудно. Вы ж тут самый опытный. Молодцы вы, с юмором. У нас вот такого не хватает. Круто. И главное, от души. Я скажу «да». Спасибо. Спасибо большое. Я скажу «да». Это кто, Павло Зібров? Приехал поддержать. Хлопці, я не такий оптиміст, як Слава і Влад. Відчуваю, що це єдина класна пісня у вас. Ні. Але все-таки, на всяк випадок, скажу вам так. Дякую. Дякуємо. У вас три «да». До побачення. До побачення. Фурунку! Я не встиг записати.